Оновлений сквер «Юність» урочисто відкрили до Дня міста Черкаси. Який вигляд має місце відпочинку після тривалої реконструкції – дивіться далі у сюжеті. Реконструкцію скверу розпочали ще 2019-го. Проєкт об'єкту тривалий час розробляли, неодноразово коригували, щоб удосконалити. Врешті-решт місце відпочинку змінилося до невпізнаваності. Містяни задоволені побаченим, кажуть, проєктування вдале та сучасне. Мені дуже подобається таке відкриття, сучасне, гарне, оновлене. Це дає змогу всім нам відпочити подалі від техніки мобільної, взяти з дітьми, провести гарно час. Сподобався новий сквер і малеча, яка відтепер зможе комфортно відпочивати тут разом із батьками, бабусями і дідусями. А чому тобі подобається сквер? Тому що тут багато дітей, і мені подобається, що тут так багато розвлечень. Часто гуляєш в сквері? Ну, ми не часто, але ми перший раз сюди пішли. Будете тепер часто тут гуляти? Ну, так. Да. Для відпочинку у спекотну погоду встановили сонцезахисні системи, облаштували фонтан, басейн, альтанки, лавки, провели підземні комунікації для системи автоматичного поливу, оновили освітлення. Замість асфальту обладнали пішохідні доріжки з плитки. При нашій молодості старий сквер нам подобався. Ми завжди 1 січня біля ялинок фотографувались, багато снігу було, і ми були задоволені. Ну, а зараз оце нинішнє свято, це дуже-дуже красиво. Окрім зон відпочинку, вабить масштабне озеленення території, зокрема нові дерева замість тих, що з експертизою екологів були нездоровими. Місто – це в першу чергу про людей, і простори мають бути саме для людей. І дирекція парків, і я особисто вболіваємо за те, щоб таких зон ставало побільше. А наступного року ми будемо ще більше радувати жителів міста Черкаси і наших гостей такими громадськими зонами, скверами та парками. Навесні у сквері має з'явитися сад магнолій, аналогів якому в Україні немає. У планах міської влади створити подібні об'єкти в районах міста, де немає місць для відпочинку. Зі слів міського голови, від черкасів хочуть почути зауваження і побажання, щоб врахувати їх при розробці нових скверів. Це перший наш такий об'єкт, і в наступному році буде виготовлена проєктно-кошторисна документація десь на 5-10 об'єктів у різних мікрорайонах нашого міста, тому що наша програма «Місто без околиць» повинна втілюватись вже в наступному році. Нінель Власенко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».